коли він говорив з нами по дорозі, пояснюючи нам Писання. Брати і сестри, всі добре знаєте ось цю подію, яка трапилась. Це було після того, як Ісус Христос був розп'ятий. І ось жінки перші, які пішли туди до гробу, щоб намастити тіло, вони принесли учням цю новину – Христос воскрес. Після всіх тих подій, що трапились тоді, вони були засмучені, вони були стурбовані, розчаровані. Може, вони думали, невже ми помилилися? А ми думали. Коли ми читаємо на початку, вони кажуть, а ми думали, що він той, який збудує царство Ізраїлю. Ми думали, а тут помилка. І ось вони побачили, хтось до них пристав по дорозі, коли вони йшли сумні з Єрусалиму. Христос свій час сказав, не відходьте від Єрусалиму. А вони йшли з Єрусалиму в Ємаус, сумуючи. Але той подорожній пристав до них і питає, чого такі сумні? Про що ви, ідучи, роздумуєте? А вони здивовано кажуть, що ти один з тих, який прийшов, не знає, що трапилося в ці дні? Як був пророк сильний в тілі, в слові, і як його продали, розп'яли, і він похований. І коли вони так йому розказували, він почав їм пояснювати Писання. І коли вони прийшли до Ємаусу, він подав вигляд, що хоче йти далі. Але вони стали просити, залишись з нами. І коли вони просили, він зайшов до них. І коли вони пригостили такого гостя, він розламав хліб. Очі їхні відкрились, вони впізнали, це той, за яким ми сумуємо, це той, якому, казалось, розчаровувалось наше серце, це той, це він. Їхні очі відкрились. Брати і сестри, давайте сьогодні. Ми теж запросимо Ісуса Христа, щоб він не зробив вигляд, що хоче йти далі. Щоб він сьогодні зайшов у наше серце. Щоб він розділив свою сьогодні вечерю. Зостанься з нами, бо вже вечоріє, любі мої. День схиляється до вечора. Ми співаємо таку пісню, ось день світу скоро мине. Ми живемо на закінченні другої тисячі років. Небагато лишилося. Вже менше, чим півроку, кінчається друга тисяча років. Брати і сестри, ми дивимося, як збувається те, що Господь каже. Ви самі свідки не раз чули, як тут, навіть на цьому подвір'ї, Господь Духом Святим казав, як буде проходити своїми судами по землі. Я думаю, всі ви чули і бачили, мабуть, багато і в газетах публікували, яке лихо проходило по нашій Україні, 9 областей зайняло. Багато лишилося без даху, багато плакали, сумували, все понищене. Але дяка Богові, Бог нашу місцевість зберіг, слава Йому, любі мої. І будемо просити, щоб сьогодні Він говорив до нашого серця. Він, як батько, ще більше хоче порадити своїм дітям. Він сьогодні хоче нагодувати в свій час. Він побачив багато людей і каже, шкода мені, я не хочу відпустити їх неївшими. Бог не хоче, щоб сьогодні ти йшов, страдав, щоб ти сумував, щоб той тягар тебе далі тиснув твої груди. Сьогодні попроси Його. Як тих двоє, зостанься з нами. Попроси Ісус, зостанься з нами. Може, твоя біда в сім'ї, може, твої діти непокірні, може, вони десь блукають в світі, може, що твоєї родини багато є неспасенної. Сьогодні попроси Ісус, зостанься зі мною, зайди в мій дім. Алілуя! Я відчуваю, що Дух Божий сьогодні вже наповняє ваші серця. Алілуя! Він сьогодні хоче говорити, він буде сьогодні лікувати твою зранену душу, може сум'є. Ти не знаєш і не бачиш виходу, але сьогодні є велика любов Господня над тобою. Сонечко зійшло над землею. Алілуя йому. Милість сьогодні знову його поновилася до кожного з нас. І я хотів би сьогодні чути його голос. Алілуя йому. Брати, сестри, і хай Духом Святим він сьогодні подихне на цей натовп, хай сьогодні Господь звершує свою роботу, а ми будемо просити Його. А в Нього є сьогодні свіжий хліб, Бога черствого хліба нема. На престолі Його благодаті є сьогодні їжа для кожного включно. Сьогодні є у Господа зцілення для тебе, ти чуєш? Бери Його.
Проси, щоб Ісус зайшов. Є, є в нього. Він прийшов, щоб сьогодні тут лікувати твоє зранене серце. І тому зараз я прошу, всі ми схилимо голови у молитві і молимося. Внутренность твою, и ты мог почувствовать присутствие каждая душа, потому что я ждал тебя на этом месте. Не жди помощи от человека, не смотри на людей, но посмотри на раны мои, ибо не дам славы людям, но буду действовать в Духе Святом. И так, молитвенники, припоявшись, встаньте на страже, поднимите руки к небу, аминь. Ирменус параманекелсу кломена, а вы, мужья, сейте семена, не гелмараваду кломина, щедрою рукою рассевайте, проливайте слезою, и не ваше дело, взойдет ли оно, не взойдет, это мое дело, говорит Господь, потому что будут сходы мои, я буду приводить людей, таких, о которых не думаете, высокопоставленных, которые искали мудрости мира сего, но просвещу умы их не, за мудрость выше и понесут весь спасение, о, матеря, да не мунигемен сурбилигету пламена, да не умолкают уста ваши, да не умолчит сердце ваше, аминь. О, жены, возвысьте голос подобно трубе, ибо время пробуждения приближается, идут облака над Украиною, аминь. Ирмену стал берег ламена, ибо подниму нечто знашее, и те, которые притоптаны к земле, обновлю орошу дождем благодати, пронесутся в чудеса и знамениях, пройду в действиях и в силе своей, и не кломене гинту клаймена. И так, те, которые ныне стоят в нейтральном положении, окунись, волны Иордана возле тебя, не жди лучших времен, не ищи примена калту клормена, как и со знамен, ибо ныне шествие мое, оно по земле, праведники воссияют, как звезды, хотя будет тесно, но радостно, хотя будет скорбно, но весь Духа Святого понесется, ибо народ мой будет стеснен, для того, чтобы был припоясан, мог найти перевязь, обновиться в силе, найти перстень на руку, аминь, дабы мог обручиться со мною, ибо время сочетания приближается, невеста украшенная, не беременна Алфара Глормина, белизна праведности должна показаться всему миру, и посему сегодня объединяю рабов своих, соединяют тех ревнителей о деле, ковчег спасенных заполняется. И так каждый до сегодня возьмет слова сие, положит глубоко в сердце, ибо когда придут дни тесноты, чтобы не развел руками, не сказал нет Бога в Израиле, аминь. Ибо истинно говорю, в тесноте, в скорботах покажут, что я есть Бог в Израиле, аминь, аминь. А ты истомленный под ночью греха, я готова освободить тебя на месте сием. И так сблизься со мной, народ, я сближусь с тобою, перевяжу раны, дам бальзам и свежий елей на голову служителей. Припоявьте сторожа, известите время народу, потому что ремена генсу гламена, многие устали, многие в шествии, аминь, крупный гламен потеряли то, что было приобретено сначала. И как сегодня нужно обновиться духом, поставить кемена гламена камень и сказать, до сего места помог Господь, и ветром она сибири гремен, и пока лето Господне идет жатва великая. Я, аминь, посмотреть каждый на свое поле, что собрал, с чем пристанешь, или ты скажешь, Господи, сжата вся нива твоя, не гемер унсарбири гламена, кто может сказать, готов, посылай Иисус, не гермины сумбрамина, а ныне небо ждет, и задается вопрос, где служителя, где слуги, аминь, курмена генсу глормена, где те жены, собиравшие колосся после жнецов, и нет, что перемена гламя, не стой, народ, на месте, ибо время используй, сей свидетельствуй, не драй, двигайся к победам, не стой в застое, потому что придут времена, о которых будешь не родять и скажешь, нет ни в детях днях ни радости, ни утешения, но ныне день першества, день веселья Чересиона, потому что посетил грядущий, аминь, Ирменус перевели в Хелту Глаймина, и если ты сегодня стоишь на распутье дорог, то есть прекрасный путь через Голгофу, и бо я є путь, істина і жизнь. Амінь, амінь.
прийдуть твоїм Ісусом Христом. О, за це тебе славить душа моя, бо без тебе я завжди все тебе відчував. А тепер я спасений любов'ю зі гріхи і ціною крові ти мене врятував. Хоч світ про тебе не знає, та не можу мовчати про любов мого Христа, серце хоче всі сказати. Серці відчути, щоб у гріхах не помре. О, за це тебе славить душа моя, бо без тебе я завжди серці відчував. А тепер я спасений любов'ю зі гріхи ціною крові ти мене врятував. Нас не пропав, ніхто із нас не ісчез. І я хотів би дати добру пораду тим, хто бажає отримати від Бога благословіння. Багато разів у моєму житті було таке, коли я десь їхав і возвращався додому. І коли я приїжджав додому, діти найперше, вони дуже радувалися, вони падали на шию, хватали за ноги, хто який рост має. І я раджу вам сьогодні прославити Господа. Я закликаю всю церкву Христову, яка є невіста Ісуса Христа, величати Його святе ім'я. А після Він роздасть благословіння для кожного. Він знає тебе, Він знає, що ти шукаєш Його, і знає, що ти прийшов до Нього. Ми звикли благословляти, щоб нас благословляли великі, а ось тепер я заспіваю пісні, щоб ти, Церква Христова, благословила Господа, бо так написано на багатьох сторінках Святого Письма. Благословіть Господа, бо Він цього достоїн. Прибивать вообще не с ним. И
И сегодня в день воскресный всех ты нас благослови. И пошли нам Дух Небесный, чтоб пробыть твоей любви. Аллилуйя, аллилуйя, Господа благослови, что дал радость неземную пребывать в общении с Ним. Аллилуйя, аллилуйя, Господа благослови, что дал радость неземную пребывать в общении с Ним. Господи, о, аллилуйя, душам радости даешь. Всех нас духом наполняешь и в обители ведешь. Аллилуйя, аллилуйя, Господа благослови, что дал радость неземную пребывать в общении с Ним. Аллилуйя, аллилуйя, Господа благослови, что дал радость неземную пребывать в общении с Ним. До конца гневается, который ныне обозревая всю землю, видит нас, видит наши сердца и знает слово, которое ничего не исходило из уст наших. Я хочу поделиться с вами, поразмышлять над словом Господним. Смотрите, какую любовь дал нам Отец, чтобы нам называться и быть детьми Божьими. Смотрите, какую любовь дал нам Отец. И здесь подчеркну, чтобы называться, и не только называться, но чтобы еще и быть детьми Божьими. Я эти стихи понял именно на своей практике. Сегодня многие люди называются детьми Божьими, но не являются таковыми. Да, многие говорят, что у них Отец на небе, говорят, что у него такое-такое имя, но являются ли они ими? Посмотрим. В моей практике был такой случай. У меня был друг, у которого отец был весомый человек, полковник. И вот однажды, нарушая государственные законы, мы были взяты под стражу, и он, воспользовавшись именем своего отца, сказал: «Что же вы так с нами поступаете? Вы знаете, кто мой отец?» Они спросили: «Кто?» Он сказал: «Такой-то и такой-то и такой-то». Те нас сразу стали уважать, позвонили и узнали, что действительно он является сыном очень важного человека, что это сын большого отца, и нас отпустили. Хотя мы должны были долго и долго отсиживать наказание. Проходит время, я вспоминаю тот случай, и когда меня поймали, я сказал: «Что вы ко мне так обращаетесь со мной? Вы знаете, кто мой отец?» А на практике мой отец умер, когда мне было 4 года. Но я хотел соврать. Я сказал: «Вы знаете, кто мой отец?» А не «Кто?» «Такой-то и такой-то и такой-то придумал такое имя большое и солидное, чтобы они испугались». Они испугались. Но когда проверили, позвонили, тот отец сказал: «Что с вами? Мои дети при мне, мои дети послушные, они по милициям не ходят, это не мое дитё». И тогда мне досталось еще больше за то, что я только назывался дитём другого отца. Отец знает своих, и свои знают своего отца.
Пришло время, когда благодаря пролитию на Голгофском кресте святой крови Иисуса Христа небесный Бог усыновил меня. Усыновил и в городе все, кто когда-то шарахался меня, пугались меня, своих детей прятали и пугали, о, спрячься, потому что такой страшный человек идет. Те же люди, благодаря тому, что усыновил меня мой Отец Небесный, теперь приходят ко мне и говорят: Славик, иди поговори с моей дочкой, смотри, что с ней стало, расскажи ей о том, кто меняет людей, пусть она пойдет туда, куда ты ходишь. Ко мне приходят и говорят: Славик, расскажи моему сыну что-нибудь, чтобы он не стал наркоманом, чтобы он был таким, как ты. Слава Богу нашому! Звичайно, він про себе все не розказав, але я думаю, з тої його поезії, яку він розказав про себе, в якому болоті був, але сьогодні спасенний, Господь врятував. Алілуя йому! І зараз послухаємо пісню «Косарі на лугу». Тебя за любовь
и за милость твою. И вот кто это восходит от пустыни, Раменел Фроманис, возлюбленная моя, голубица моя, Раменел Фроманис, как истомилась ты пути странствования твоего, Раменел Фроманис, как утоптана обувь твоя, Раменел Фроманис, как иссушены ресницы твои, Раменел Фроманис, и возновый ветер усушил тебя, Раменел Фроманис, и сердце твое уныло, Раменел, нету свежести, Раменел Фроманис. Отчего же ты идешь от пустыни, когда я предложил тебе злачные пажити, когда я обвел тебя ручьями моими, Раменел Фроманис, когда я поставил, Раменел Фроманис, надзирателей, которые бы надзирали над тобою и давали бы пищу вовремя. Но нет, Раменел Фроманис, ты изнываешь от боли, от ран твоих, и скорбь твоя так велика, как изранен ты народ мой, Раменел Фроманис, Кири Биди Чаузена. От чего? От того, что множество пастухов испортили виноградник мой, Раменел Фроманис, сделали пустынью мое любимое насаждение, Раменел Фроманис, Штаузмена. О, народ, как ты томишься, как многие говорят, кому же открыть сердце, пред кем же, Раменел Клаузен, открыть всю тяжесть, которая так давит и давит, этот груз давит тебя народ, Раменел Клаузен, Агендес, но господство в народе моем, это есть великое зло в очах моих, говорит Господь. Пастыря, остановитесь, Раменел Фромантис, начните перевязывать овец стада моего, ибо вопль великий доходит до неба, Раменел Фроманис. Вот я посещаю тебя, народ, и еще буду посещать, чтобы приблизить, но многие не обращают внимания на шествие мое, которое Армана Клаузена продолжается, и еще будет продолжаться, и многие ужаснутся и скажут, как велика рука Господня, Раменес, и как страшен он в судах и приговорах своих. Итак, дети мои, если бы вы знали ныне, как я люблю каждого из вас, как я хочу приблизить к себе, как хочу ныне утереть слезы ваши, Раменел Фроманис, ибо Эль Фроманис, согрешения ваши велики, многие искривили пути свои, но все же любовь моя больше их, Раменел Фроманис. Итак, Раменес, ныне я приготовил тебе пищу, Раменел Фроманис, я хочу поить тебя, я хочу кормить тебя, народ мой, Раменел Фроманис. Итак, поспеши и поторопись, ибо ныне Альфа Романис, милость моя великая простерта. Аминь. Полнится водою, потому что рука милосердия, аминь, она простерта, а любовь моя, она как полки со знаменами, и я ополчаюсь над народом своим, храню и защищаю, как шатром, аминь, Ордборман согломен от бурных ветров, от искушений, но говорю тебе, невеста моя, аминь, убеленная в крови моей, и лекрумана сталмена, пусть не пугают ветры, пусть тебе не грозят бури и володью поведу поверх волн, но не в сумире инту глормена на всякая примесь, она отвеется, и пришло время показать, кто есть кто и кто на чем строит, ибо есть разные пастыря у меня, есть те, которые готов положить душу свою за овец, а есть наемные пастыря, ищущие, не глойде сталмена славы пьедесталово, прокину, говорит Господь, пройду будет великое поражение за то, что прикасаются там, где не нужно, совершают не по слову моему, ибо не клуби де кламе не вести ковчег, а нести ковчег Господень, аминь. Ремен сурба де клайде шталмена, о, левиты, где песня победы, о, паримина сталмена, где восклицания, храмы мои опустели, а многие загроможденные, что это за влияние овец в станах, аминь, что это за заклятое, ремене гессу глоймена, куда тянутся руки твои, к чему прикасаетесь, аминь, колбере столбери гремена, и так пройду со столбом огня своего, и золото огня не боится, говорит Господь, орбаду столмена, оно станет еще светлее,
яснее, еще ярче мини воссияют, как звезды в ночном небосводе, и скажут воистину, есть люди, поставленные на гермен с углом на земле, которые стоят в проломе за землю, которые стоят в проломе за благословение. Итак, пройди путем Иосифа, разве не из него исходило благословение на Египет? Но ныне что сходит с уст твоих, что сходит с рук твоих, аминь, что гнемен с углом топчут ноги твои, аминь. И так говорит Господь, Ребеду Штолмена, стану как строгий судья, и суд мой начнется с дома моего, но регмен сурбили глормена, но в судах будет милость великая, аминь. Реберемен сурбили гломена, явлю, покажу, что я врач всяких болезней, аминь. И реду стурмене гебеде фламена, и тот, что люди будут удалять, то я восстановлю органы плоти, аминь. Керентус перемена гламена, и только останутся швы для того, чтобы показать, что было втручание человеческое и было втручание кровянца, аминь. Не гремену стал мена, и ныне да не молодушествует ни одна душа на месте сием, потому что Дух Святой начал работу, и он довершит ее, аминь. Аллилуйя. Тревога зникне і розпука, сміхнеться сонцем долина. Ви ще зумієте порвати гріхів своїх міцні канати, зректись вчорашніх ще догматів і помолитися йому. Вертайтеся, бо ще не пізно. Несіть спокуту свою слізно, крізь час нестриманий і грізний, що насуває вам пітьму. Вертайтеся, спасіння ради. Хай серце сумніви розгладить. Господь для всіх дарує радість, хто прагне зустрічі з ним. Не лишить вас на призволяще, вам допоможе в дні найважчі, і душі визволить пропащі з міцних обіймів сатани. Вертайтеся, брати і сестри, хвалу Творцю воздайте чесно, і світ вмираючий воскресне, як від цілющої води. З вас мусить кожний пам'ятати, хто на Голгофу йшов умирати, за нас, неправедних розп'ятий, хто Бог одвічний і один. Амінь. Амінь. Сил его святых руках, он взял меня с собой, понес другим он сам. Я вижу пятна на тропе, кровавые. Спаситель шел и стал меня израненный, и свет его любви не будет освещать тебя на мир людской, не может затоптать, и свет тебя на мир людской не может затоптать. Що душа вже змучилась, а життя тривожить і болить. Все минулось, щастя вмить закінчилось, і не знаєш ти, як далі йти. Подивись хоч раз ти на Голгофу, де невинна пролилася кров. Душа так плаче і болить.
сонце простить. Подивись хоч раз ти на голову, де невинна пролилася кров. В муках там за тебе ллються сльози, в них горить батьківська любов. Подивись хоч раз ти на голову, де невинна пролилася кров. В муках там за тебе ллються сльози, в них горить батьківська любов. І якщо всі друзі, твоя сім'я залишили всі на самоті, ти прошепочи Ісусове ім'я і простягни руки він своїм. Подивись хоч раз ти на голову, де невинна проливаться кров. В муках там за тебе ллються сльози, в них горить батьківська любов. Подивись хоч раз ти на голову, де невинна проливаться кров. В муках там за тебе ллються сльози, в них горить батьківська любов. Кров зря камінь, а отче, я був 10 по своїй волі. Роман ту самінь, а отче, і стало будь не! Совєти неба Романа злали самінь, а отче, і так кожний. Ти мене скемен гейзен, Романа Одеса, а отче, блікість, міромудріє. Роман ту, а отче, не смотри глазами твоїми в округ, но посмотри на Голгофу. А отче, посмотри туди, де рани мої відкриті, а там твоє ісцеління для твоєї душі, для твого духа і для твоєї плоті. Кром Береса та Рабана у Десава очі, і так говорю тебе, не стой вдалі, но приближайся ко мне, как это я, которая имела нужду. Она приблизилась и коснулась края одежды, она уздоровлена. Вера, аминь, это может делать вера твоя. Кармала бата Рамана у Десамень, а очи, душа ты вещает тебе, Раменту, аминь. Аллилуйя, аллилуйя, иди до Господа, тебе Бог кличе сьогодні. Амінь. Поди на нього і спитай його любов, і спитай його силу, і спитай його милосердя. Амінь. Віра. Алілуя, він. Без віри в Бога говорити невозможно. Приходячи до Бога, треба, щоб він вірував. А ищуш його, він воздає. Амінь. Посмотри на стаи журавлей, как улыжут песни свои, вместе набирают разбег, с махом крыльев учащая бег. И летят, летят домой все стремительнее порой, небу направляя свой зор. Птица в небе простор, и летят, летят домой, все стремительнее порой, небу направляя свой зор, видим птица в небе простор, и нельзя их остановить, ни ничем им путь преградить. Даже если захочешь поймать и беднягу в клетке держать, направлять будет взор к небесам, тем далеким родным берегам. Ведь без счастья слов нет в груди, от тоски, от тоски. Направлять будет взор к небесам, тем далеким родным берегам. Ведь без счастья слов нет в груди, от тоски, от тоски.
белых летящих весов. Будешь рваться туда, в небеса, расправляя свои паруса. Вместе с таей большой, большой, над ровной землёю, землёй. Полетишь высоко, высоко, в небеса далеко, далеко. Вместе с таей большой, большой, над огромной землёю, землёй. Полетишь высоко, высоко, в небеса далеко, далеко. Поднявшись над суетой, и других будет звать за собой. Вместе с таей большой, большой, над огромной землёю, землёй. Полетишь высоко, высоко, небеса далеко, далеко. Вместе с таей большой, большой, землёю, землёй. Полетишь высоко, высоко, небеса далеко, далеко. Читаю Слово Боже в продовження цього богослуження. Євангелія від Луки. И стоял народ и смотрел, насмехались же вместе с ним и начальники, говоря, «Других спасал, пусть спасет себя самого, если он Христос, избранный Божий». Также и воины ругались над ним, подходя и поднося ему уксус, и говоря, «Если ты царь иудейский, спаси себя самого». И была над ним надпись, написанная словами греческими, римскими и еврейскими, «Это царь иудейский». Один из повешенных злодеев застал его и говорил, «Если ты Христос, спаси себя и нас». Другой же напротив унимал его и говорил, «Или ты не боишься Бога, когда и сам осужден на то же? И мы осуждены справедливо, потому что достойно не по делам нашим приняли, а он ничего худого не сделал». И сказал Иисусу, «Помяни меня, Господи, когда придешь в Царствие Твое». И сказал ему Иисус, «Истинно говорю тебе, нині же будеш со мною в раю». Брати, мої сестри, я думаю, що кожен із нас, хто наближався на це місце, він йшов не просто так, щоб щось побачити, але щоб щось отримати від Господа. Амінь. Щоб взяти щось для свого життя, щоб можна було жити. Немало є людей тих, які сьогодні розтирають, як би так сказати, в своєму житті. Не мають якби такої опори і не знають, де б знайти ту опору. І ви знаєте, якби є сьогодні або хтось із братів читав якусь конституцію чи ще щось, я знав, ото вже буде наша основа, вже нам буде добре далі. Напевно, не один чоловік сказав би, ми вже в цьому розчарувалися. Закони міняються нібито кожен день, але життя наше іде ніби нижче.
Ми сьогодні читаємо закон, який не має переміни. Закон Божий, твердий, який має тверде основання. І за ним стоїть Син Божий. І написано, не дремле і не спить ханящий Ізраїля. Я вірю, що він не дрімає сьогодні над нами, а він хранить, береже серце наше, щоб жива була душа наша. Ах, Дух Святий! Брати мої сестри, я зачитав прочитане мною місце. Кажеться, нібито і багато нема, що там трактувати. Але я так розумію, там показано два рода людей. За тих розбійників, які були разом розіп'яті з Ісусом. Кажеться, що там подивитися, люди погані, погано низького класу. Туди були розп'яті там разом з Ісусом. Про що там ще можна говорити? І там люди насміхалися з Ісуса. Ну, ось прийшов час, ти був колись такий сильний, ти там людей спасав, а ну зараз спаси себе самого. І розбійники теж, один із них, насміхаючись, ну що ж, ти теж разом з нами, ти є святий, ти теж є разом з нами сьогодні розіп'ятий, спаси себе і нас. Але інший сказав, ти чому так осуждаєш, чи ти не знаєш, чи ти не розумієш себе, що ми достойно це заслужили, а він нічого достойно цього не зробив, і зараз повішений на цьому дереві, на хресті. Ісус, згадай мене, коли ти будеш в раю. Заговорила його внутрішність, він розкаявшись в своєму серці. Ісус, згадай мене. Я розумію сьогодні своє положення, я хочу, щоб ти мене згадав. В той же момент була відповідь від Господа. Нині ти будеш зі мною в раю. Дайте, мої сестри, я думаю, що не один чоловік сьогодні в цьому зібранні чекає рішення слова Ісуса, щоб заговорив до нього Господь, що ти нині будеш зі мною в раю. Прийшовши своїм положенням, тяжким тим тягарем перед Ісусом, Ісус, згадай мене. Звичайно, немало тих людей, або ж категорія тих людей, які навіть коли дивляться, що смерть заглядає в їхні очі, вони каятися не хочуть. Навіть є такі люди, кажуть, що до смерті тобі не прощу. І з тим непрощенням уходять в безодню. Бо сьогодні Син Божий прийшов, щоб спасати таких людей. Щоб ми подивилися на своє положення і сказали, Ісус, згадай мене, згадай моє ім'я, щоб воно було там записано на небі. Так, Дух Святий. І що даш мені на служення? Но хочу зробити я сундуля сарахандуш. Но хочу чистое сердце, сокрушенное передо мною. Итак, распахни свои двери, распахни окна сердца. И скажи, гольное сундоле и сундоле. И скажи, слава Господня, войди в меня. И будет, как рой сумбрейшн тадегасен. И будет так, как скажет Дух Святой. Вот бирка сундоле и менторайдес. Вот иду, приготовь путь мне. До сундоле и сундоле и гетарманеш. Вот не противься, доверься мне. Будет радость сундоле и гетарманеш. И будет радость спасения, наполняющая внутренность твою. И сегодня дам лаушандуль гетарасан. И сегодня, не завтра, дам петь хвалы победы. Будет мляушендуль гетарасан. И будет торжество и веселье во внутренности твоей. И пленение, как лаушандуль гетарасандуш. И пленение не греха, но любви Божьей сольется Духом Святым. Жендуль густро и жантаудым. Ибо я не смотрю на лицо, на положение твое. Но не спрондуль гетарасандуш. И не смотрю, кто несет тебя. Но сумрагушен зарабит фандиш. Но во сумерки ночи греха и неверия развеются на месте сион. Будет клагус прагошатанес. А для многих будет сей день памятным жизни его. Ибо милость моя велика на вас кондалая сандаш. Ибо милость моя велика и ласка моя еще больше того. И для скумбрая сундолиго терфайдеш. И так окунись, попробуй, волны Иордана несутся на месте сион. Бештон зургит фандиш. Если ты бежишь на ресталище, то не только создавай вид бегуна. Но бежи как лауски дорого шум. Но бежи так, чтобы получить награду в небе. Арбаны скундала ваш фандис. Да не ускудеет вера твоя. И приблизься ко мне, скундала ваш фандис. И приблизься ко мне, ибо руки мои простираются на место сие. Лауски тебе то что мне сандиш. И бальзам врачевания будет подаваться мною, говорит Господь. Аминь, аминь. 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 Зачем ты рассуждаешь в разуме своем? Аминь. Нет прощения для души моей. Аминь. Ибо так говорит Господь, жертва моя, она сильна сегодня.
А на мить серце твоя мінь, а на сильна прості грех твоя мінь. Не смотри на человека, мінь, криминал, парамін. Но глубоко смирися и подойди ближе ко мне, говорит Господь, аминь. Подойди к источнику моему, говорит Господь, аминь. Я омою тебя, аминь, я очищу тебя, аминь. Я сделаю белее снега тебя, аминь. Не стой, кламенал, парамин. Поспеши, ибо ныне голос к душе твоей, аминь. Не смотри на бремя твое, не смотри на грех твой, как он велик, аминь. Ибо простертые руки мои, аминь, к душе твоей, аминь. Я желаю взять в объятия тебя, аминь. Раменай совет, аминь. Зачем встаешь под отвес человеческий, аминь? Подойди под отвес мой, говорит Господь, аминь. Я оправдаю тебя, аминь. Я омою тебя, привел вас на это место, аминь. И ныне голос свой направляю к душе твоей, аминь. Обратись ко мне, и я сниму ношу твою, аминь. Ибо враг хочет насмеяться на душе твоей, аминь. Он выбил тебя, аминь. И ты упал, и это падение велико, аминь. А я простираю десницу и говорю тебе, аминь. Возьмись за руку мою, аминь, я подведу тебя, аминь, к ламинал, парамин. И если исповедуешь грех свой, аминь, то явлю милость, аминь, и подам прошение для души твоей, ибо я люблю обильник душе твоей, аминь, ибо желаю вести тебя в небо, аминь, и поэтому ныне милость моя, аминь, и скипетр мой простертый к душе твоей, не будь безмолвный, аминь, но поспеши ко мне, и я явлю милость свою, аминь, аминь. Аминь. И там, где не видят близкие, аминь, наблюдает око мое, аминь, аминь. Не до крови сражалась душа твоя, восстань за правду мою, говорит Господь. Припояшься и немало души смой, ибо люди потеряли, стыд потеряли, совесть и угас, дух святой во внутренности. Но если ты призван на благо, гони мень с углом неба, а не людей, то постой за правду, а я оправдаю, аминь, корбеду сталмина. Но эти узлы... Дружеские узлы человеческие я развяжу, и стыд и срам покроет лицо. Аминь. Вера. Для победы нужна вера и живой Иисус. Тебе нужен Дух Святой, не религия, не обряды. Аминь, корбеду сталмина. И здесь не человеческое служение. Для того, чтобы заверить тебя, аминь, то Дух Святой говорит к сердцу твоему. И если сегодня откроешь, я наполню его до разлива. Из этого места понесешь благословение в жизнь свою, в дом свой. Аминь. Я знаю трудности твои, я знаю переживания, слезы и печали, говорит Господь. Но ряду сталмина чаша молитва должна наполниться, и не взойдет зоря, откуда ты ожидаешь. А я зайду с другого места, гордость будет сломленная, аминь. Они склонят колени, а до тебя дойдет весть и скажешь, Господь, спас грудью мою, аминь. Аллилуйя! Сила у Господа не к человеку, ищешь славы и уважения, аминь, кроме на сталмина. А нужно смирение и покаяние, доколе будет Господство во внутренности твоей. Перемени характер, переменится жизнь твоя, аминь. Ибо проходит одна болезнь, настигает другая, потому что я Бог, ревенитель, аминь, колбеда сталмина, и не считаю с плотью, спасаю душу, аминь. Аминь. Аминь, всему народу, Господи, слава тебе. Просим тебе, Иисус, тебя чистит пленников, Господи, выведи сегодня на другу правду, дай им життя, дай им благословение, Господи, и всему собранию, Господи, так ти побиться с вами, так, Господи, а мы идут сейчас пропади, сейчас скриву, Иисус. А вони явлення Святого Духа Реально. А бачить, що ти живий, Господь, для того закони не міняються. Ах, Дух Святий, Господь, аби ти благословені повною вірою, я мені вдалося. Виливай дуже благодать, чи тебе не вдалося, парамонуєш. Так я сам не ошивився, уроки твої кривовчі, які тебе без парамонуєш. Я прийшов з пластером і бальзамом, і єлеєм, амінь, для душі твоєї. Но есть у меня и нож, ибо я обсекаю всякое нечестие на этом месте, аминь. И этот нож касается души твоей, аминь, и ты ныне стоишь и судишь себя, аминь, кламена гайсте фрамин. Ибо так говорит Господь, аминь, это мое действие к душе твоей, аминь. Ибо это моя любовь, аминь, к внутренности твоей, аминь. Ибо велико люблю тебя, аминь, и поэтому ныне желаю обсекти всякое нечестие, аминь, всякое кламена гайсте с неверием, аминь, дабы ты стоял прочно и приносил плод для меня, аминь. Ибо вот смотрю на жатву свою, аминь, смотрю на виноградник мой, амфарамен тайный, аминь. О, как мало плода, аминь, как мало отдачи крови на амфарамен. А вот жатва, аминь, а вот, аминь, серп мой пойдет, аминь. И с чем пристанешь народ, аминь, главе на амфарамен. И что принесешь в руках своих, аминь. Ибо так говорит Господь, аминь, я ныне
не дал время ли, дабы ты взыскал Господа ли, дабы ты прилепился сердцем ко мне ли, и откинул несчастьями, и полюбил жизнями, и плодоносил для меня, и Бог говорит, Господь, аминь, время близко, аминь, и каждый даст отчет за себя, говорит Господь, аминь, время милости ныне громена алфарами, ибо ныне обливаю, аминь, ныне обвожу, говорит Господь, аминь, подлаживаю навоз кромена алфарами, дабы приносили плод кромена алфарами, а ныне кромена глаз заветы, я осматриваю, осматриваю кромена джавера майза, аминь, и обхожу сад свой, аминь, о, дара майза вета, аминь, как много листвы, аминь, кромена алфарами, ибо там, говорит Господь, аминь, секира моя приложена корню кромена алфарами, и всякое дерево, не приносящее плодами, оно будет срублено, аминь, рамена алфарамин тайниц, аминь, и поэтому ныне устрашись голоса моего, аминь, и приди великое смирение, аминь, и придет милость душе твоей, так говорит Господь, аминь, аминь. Аминь. Слава Богу. Коли ми знаходилися, ви ж пам'ятаєте, як на хрещі, чи коли це, а це ж недавно було, коли був у вас на зібранні Іван Зінчик, ми подорожували з ним по Україні, і ось коли ми були в Івано-Франківську, ми молилися за це зібрання, якось Дух Святий розположив разом помолитися, і тоді там на тому, на тій молитві, коли ми молилися, Бог дав коротеньке слово, я його після заглушив. А ось коли учора молився, Господи, дай щось сказати народу, який зійдеться, я не міг нічого знайти. Так само, як і у вас. Нема вкуса інших пісень, лише ті, які ви знаєте. То земля, то царю мій, пане мій, так само, і в мене вчора появилося. Лише ті самі слова, які 20 день приблизно тому назад Бог заговорив Духом Святим, оце передаш моєму народу. І я хочу передати ці слова, бо якщо я не передам, я буду виновником. І я сам казав, брат Василь, я мушу передати людям те, що Господь відкрив. Ви маєте дома Євангелії, а можливо, хто має і тут, Псалом 62, 11 вірш. Бог сказав раз, а двічі я чув, що сила у Бога. Галилуя, слава Богу! Багато людей сьогодні прийшло, дійшло до крайності. Багато людей сьогодні дійшло до дверей. Двері замкнуті і далі хода немає. Но сьогодні на цьому місці відкриті для тебе двері і можеш йти далі у благодать Божу. Якщо твоє вухо віри було натягнуто, якщо ти добре чув, то це все було для тебе. Ти віриш в це? І я хотів би, щоб ти перечислив і подивився, бо ще було відкриття, коли Дух Святий говорив, то було таке відкриття, що багато у багатьох серцях, між нами тут є зараз, просто у них серця як мавзолеї, або іще як назвати, де збирають старовинні речі. Колись ми співали, колись ми молилися, колись Дух Святий говорив, колись сила була. І Дух Святий говорить, якщо я найду з налічіє сили моєї, благодать моя зайде в твоє серце, і сила моя і зробить у тобі. І ось давайте перечислим на наших пальцях. Сім'є благословінь, кажуть сім'є небесне, знаю наскільки правда, сім число це є святе. Сім сил, які дають велику перемогу в житті віруючої людини. Це є перше, оця книга, яка не вступає нічому. Багато людей казали, подивимося останню мавзолеї, чи у чому, підскажіть, у музеї, а ось вона сьогодні землею. Тому нехай Бог благословить тебе, щоб твоє серце було прив'язано до Божої сили. Один раз сказав Бог, а двічі я чув, що сила є у Бога. Алілуя, нехай тебе Бог благословить і задовільнить твої проблеми, твої бажання, і виконає, і дасть тобі по серцю твоєму. Земля, я здесь временный житель, земля, мне недолго здесь жить, я уйду ту святую обитель, что в страданиях Спаситель открыл. Так и знай, земля, так и знай, земля, я покину скорее тебя.
покину скоре тебя, земля. Земля, ты оставила Бога, земля, ты забыла Творца. Земля, у твоего порога грех, и грех без конца. Так и знай, земля, так и знай, земля, я покину скоро тебя, земля. Так и знай, земля, так и знай, земля, я покину скоро тебя, земля. Земля, ты святое ученье решила совсем позабыть. Земля, ты избрала мучение, о котором Господь говорил. Так и знай, земля, так и знай, земля, я покину скоро тебя, земля. Так и знай, земля, так и знай, земля, я покину скоро тебя, земля. Земля, вот идет твоя уж кончина, у Бога есть план, как тебя наказать. Тебя беззаконную бросить в пучину, а новое небо и землю создать. Как и знай, земля, так и знай, земля, я покину вскоре тебя, земля. Так и знай, земля, так и знай, земля, все равно я покину тебя, земля. Стоїть питання, куди ти підеш, друже мій? Куди ти підеш? Я знаю, що я під милість Господня над тобою і наді мною. Якби не його рука, не були ми зібрані ось тут, на цьому місці. Написано, людина направляє ступи свої, а Бог управляє шествіям. Можливо, ти думав або думала, що будеш тут, або не думав, але тебе і мене на це місце привів Дух Святий. То є воля Божа і управління Боже. Амінь. Слава Йому. Читаю два місця Слова Божого, де написано Євангелія від Іоанна із 11 розділу такі слова. Марфа, услышавши, що іде Ісус, пішла навстречу Йому. Марія же сиділа дома. Тогда Марфа сказала Ісусу: Господи, если бы ты был здесь, не умер бы брат мой. Но и теперь знаю, что чего ты попросишь у Бога, даст тебе. Иисус говорит ей: воскреснет брат твой. Сказавши это, пошла и позвала тайно Марию, сестру свою, говоря: учитель здесь и зовет тебя. Вона, как скоро услышала, поспешно встала и пошла к нему. Читаю друге місце Слова Божого Євангелія від Матвія із 9 розділу 9 віршиком такі слова. Проходя оттуда, Ісус увидел чоловіка, сидящего у збора пошлин по імені Матвія, і говорить йому: «Слідуй за мною». Он встал і послідував за ним. Слава Богу! Слава. Я собі так думаю, браті і сестри, людина, яка збирає пошлини, збирає податки,
Можливо, вона користувалася якими-то пільгами, а можливо, перевищаючи владу свою, вона багато чого могла зробити або робила, але і цією дорогою проходив Ісус. Можливо, ти в тому собранні, в тому місці і думаєш, ось я тут, вже стою деякий час, а яка користь мені? Я не раз чув Слово Боже, не раз я читав, але знай, на тому місці є живий Ісус Христос, дяка йому. Він кликав Матвія і каже, слідуй за мною. Написано, він покинув все. Друже мій, я не знаю, чи покинув ти сьогодні все, слідуючи за Ісусом. Є багато людей, які хочуть слідувати за Ісусом, але вони не можуть що-то покинути. Вони його беруть з собою, несуть з собою, але послідки бувають дуже гіркі. Іуда не покинув ящика. Він його потягнув в бік, і він каявся, плакав, але не міг перемінити. Друже мій, я не знаю, що ти любиш, але можливо ти сьогодні, як цей Ісав, за чечевичну похльобку, він віддає все, віддає первородство. Небо дивилося, перемінити хотів, але було пізно. Плакав, тату, дай мені благословіння. Але він сказав, все, все, я віддав для брата твого. Друже мій, сьогодні Отче Ісуса над тобою. Брат нагадав, що на тебе звернув увагу Син Божий. Алілуя, слава йому, не віддавай за чечевичну похльобку цього світу, не минай, бо для не міняй, бо для тебе приготовив вічність Ісус. Алілуя, слава йому, о земля, я тебе покину, бо там місце є для мене в небі. Амінь. Ах, Єммануїл, вічний Бог, сьогодні твоє ім'я хоче записати Господь. Я чув, як Дух Святий нагадав тому собранні пісець на ето місце, і даби написати імена в книгу житті. Я не знаю, чиє ім'я не записане в книгу житті, але сьогодні твоє ім'я хоче записати Ісус в книгу життя. Амінь. Хвала живому Богові. Це є важно. Друже дорогий, сьогодні учитель тут. Він кличе тебе. Чуєш? Як Дух Святий торкається твого серця, як ніжний стук, що доворошить твоє серце, і на очі набігають сльози. Це кличе тебе Ісус. Алілуя! За тебе він вмер. Він хоче дати тобі сьогодні вічне життя. Благословено ім'я Господа. Матвій оставив все. Оставив свою ту роботу, оставив цю податки, оставив все. Він пішов за Ісусом. Матвію, що ти зробив? Як ти будеш жити? Де візьмеш кусочок хліба? Але він знав, що він йде за тим, хто є хліб, хто є життя і хто дає вічність. Слава Богу! Біблія каже, скимни бідствують і терплять голод, а надіючися на Бога не терпить нужди ні в якому блазі. І я дякую Богові, що то є живий і вірний Господь. Алілуя йому, слава йому. Друже мій, можливо ти рішаєшся, вагаєшся, чи мені йти за Господом, а можливо в мене робота, а можливо в мене доходи, можливо чесні, нечесні, обманні, але знай, за все досиш відповідь, бо якщо ти рішишся за Ісусом, без хліба і одежі не останешся. Дяка йому. Я пам'ятаю, коли я переїхав в Білорусі, брати і сестри, машина поломилася, гроші закінчились, продукти закінчилися. Я міг піти попросити, але я знав, що написано є, що коли ти будеш мати це благословення, яке написано в Второзаконії, то ти не будеш просити, а будеш давати взайми. І ви знаєте, браття, сестри, я розумів, що є Господь. Я, виходжучи на роботу, мав тільки 5 копійок, схилили з дружиною коліна, стали плакати. Господі, як дожити до понеділка, п'ятниця? Але ви знаєте, є живий Господь. Заходить сусідка, а малий хлопець взяв, каже, мамо, дай мені оцю маленьку морквиночку. Я тобі велику повбираю. Ні, дай мені оцю маленьку. І коли вона вбирала маленьку, заходить сусідка, то ся отака морква в тебе, то я тобі принесу. Та ні, в мене є велика.
Що в тебе є? Вона забралася, пішла додому, принесла хліб, принесла молоко, принесла сало, принесла картошку. Я приходжу з роботи, дружина зустрічає в сльозах. Подивися, це є рука Господня. Алілуя! Друже мій, не осталися без хліба, не осталися без одежі. Я міг би багато говорити про живого Бога. Амінь! По милості якого я стою на тому місці. Друзі, дорогі, я бачу руку Божу над собою. Алілуя! Тебе кличе Ісус! Учитель тут! Прийшла сестра! Поховали брата! Плачуть! Нема кому утішити! Плакальщики! Прийшли люди, які допомагають плакати. Можливо, ще більше печаль на серці. Розливаються сльози рядом. Але приходить Ісус, друзі дорогі, і сестра каже, учитель тут, чує сестро, тут є учитель, і він тебе кличе. Амінь, алілуя, тобі, до тебе говорить Господь, він кличе тебе, іди до нього. Амінь, але отче, він хоче записати твоє ім'я в книгу життя. Благословено ім'я Господа, алілуя. Аво, отче, друже мій, чи твоє ім'я записане в книзі житті? Ах, Єммануїл, вічний Бог! Багато людей не мають покою, не мають радості, не мають утіхи в своєму серці. Але та людина, чиє ім'я записане в книзі житті, вона радіє, бо її спас і оправдав Господь. Алілуя! Слава йому! Я знаю, брати і сестри, що тут є такі душі, яких Дух Святий торкається на тому місці. Іди до Ісуса, Він тебе простить, Він тебе очистить, Він тебе омиє. Алілуя! Слава йому! Розказували, коли під час війни було в Японському морі, китайці окружили один корабель і забрали у полон всю команду. І ви знаєте, сидячи там в тюрмі, вони не мали ніякої можливості передати вісточку додому. Там чекали діти, чекали батьки, чекали дружини, сім'ї чекали. Але вони заточені були в неволю. І ось якось їм вдалося роздобути бумагу, роздобули якогось олівця і стали писати свої фамілії, імена і розписуватись. Щоб передати це на волю, щоб добралося це до Росії, щоб їх звідси визволили. Тут по них поправили панахіду, думали, що вже їх немає в живих, але вони там знаходилися, в тюрмі. І ось коли цей список довгими шляхами, поки дійшов до посольства, то ви знаєте, багато імен затертих, багато фамілій затертих, багато підписів стертих, бо попала туди вода, і ви знаєте, воно розмилося, розпливлося, але були ті імена і фамілії, які ясно було. І ось коли постало питання повернути оцю команду, то стали дивитися в цей список. І ті люди, чиї були записані в списку, вони поверталися на свою країну, а ті, їх не знайшли імен в списку, вони писали, але вода розмила і не могли знайти. Вони осталися там, далі, в тій в'язниці. Друзі, дорогі, це була історія, але я би хотів, щоб сьогодні ти подивився на своє життя. Твоє ім'я повинно бути записане в книзі житті на небі. Коли прийде Господь другий раз взяти церкву свою, голубицю свою від землі, то Він відкриє книгу життя, подивиться, там є ім'я, таке чи таке, чи буде твоє ім'я. Аво, отче, тебе кличе Господь, друже мій, не відкладай на завтра, сьогодні, цей день, творило для тебе небо, так ясно світить сонечко. Вже пізно ввечері дзвонить брат і каже, слухай, ти будеш. Кажу, дивись, який дощ є. А він каже, хіба ти не віриш, що завтра погода буде? Чого буде погода? Бо Бог збирає народ свій. Алілуя! Бо буде вписувати ім'я твоє в книгу житті. Рамалаудес, алілуя, амінь.
хвала живому Богові! Хто є такий на цьому місці, який хоче служити живому Богу? Підніми свою руку! Тебе кличе Ісус! Бачу твою руку! Тебе бачить Господь! Тебе чекає Ісус! Сьогодні тут учитель! Пробиті руки його! Простягнуті до тебе! Амінь! Алло, Отче! Хто то виходить? Хто то вже схиляє коліна? Їм ніхто не каже, але на сиру землю падають перед царем царів! Перед тим, хто кров свою проляв! Не встидайся! Чуєш? На Голгофі! З розпростягнутими руками вісів Син Божий! Слава Отче! Один з розбійників небагато сказав, але сказав: «Згадай мене, Господи, коли прийде царство Твоє! Згадай! Він перше сказав: ми заслужили, ми страдаємо справедливо! Він осудив себе, а потім визнав Ісуса Господом! Визнав, що Він є цар царів, Господь господствуючих! Він повірив те, що є вічність, що Ісус буде царювати вічно! Згадай мене, друже мій! Сьогодні є писець неба на тому місці. Він хоче записати твоє ім'я. Ще виходять душі. Піднімайте руки. Вам дадуть місце. Піднімайте, виходьте. Алілуя. Дайте там місце, бо виходять ці душі, за яких вмирав Господь, який молився перед Отцем Небесним. Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Виходять зліва, виходять спереду, справа йдуть. Це ті, чиїх імена написані в книзі житті. Алілуя! За вас вмирав Ісус. Алілуя! Він! Сьогодні добрі руки Сина Божого. Алілуя! Хвала йому! Слава йому! Серце молиться, а в душі йде боротьба. Дух Святий каже: виходь, піднімай руку. А голос другий каже: ні, ще почекай. Скажи, що ти будеш чекати. Піднімай свою руку, іди до Господа. Алілуя, амінь. Серце молиться, щоб і Бог дарував перемогу в ім'я Ісуса. Алілуя, амінь. Алілуя, Дух Святий. Робота Бога. Сила неба, амінь. Ідуть голові, ідуть ті, чия голова покрита стріною. Життя прийшло. Цей день є пам'ятним, бо вони знайшли царя царів, знайшли спасіння у вірі Ісуса. Друже, тебе кличе Ісус. Алілуя! Піднімайте свою руку, вам будуть давати дорогу. Алілуя! Ще є душі, каже Дух Святий, за яких вмирав Ісус. Алілуя! Виходь! Чуєш? Виходь! Твоє життя поміняється, твій стан переміняється. Сьогодні милость Божа є над тобою. Алілуя! Слава Отче! Алілуя! Має життя! Ісус сказав: не покину вас сиротами, прийду до вас. Він сьогодні хоче пригорнути тебе. Він сьогодні хоче зігріти тебе. Я часто нагадую, я пам'ятаю, як розказував мені один чоловік. Каже: я свою маму пам'ятаю таку, коли мені було 6 років. Тато привіз маму з лікарні, вона сіла на ліжку, покликала мене, посадила на руки і мою сестричку 4-річну. Вона же гладила мене по голівці і плакала. Я не розумів, чому плаче мама. Але лікарі сказали, їй лишилось жити недовго. Вона знала, лишаться ці сироти, кому вони треба, хто буде опікуватись, хто притулить їх до грудей, хто пошкодує. Каже, часто бувало, коли я на вулиці бігав і хтось мене образить, я прибігав в хату, кидався до маминого ліжка. Мама вже знемогла, лежала в хворобі в ліжку, але протягне руку, погладить мене по голові, і мені ставало добре. І я знову біг на вулицю, але одного дня, коли мене образили,
Я кинувся в кімнату, але мами вже не було, її похоронили. Тоді я сів на ліжку і голосно заридав. Я зрозумів, я сирота, мене ніхто не пошкодує. Я нікому не треба. Любий друже, може ти сирота без Бога, але сьогодні любить тебе Господь. Іди, він пригорне тебе. Ще проходять люди. Піднімайте руку, хто дає. Хто дає, спішіть швидше до покаяння. Сюди це число росте. Люди йдуть. Дух Святий діє. Сестри, брати, іде робота Духа Святого. Алілуя! Алілуя! Відчуваю особливий сьогодні дотик Духа Святого. Ви молим? Моліть, Господи, важлив. Хай Бог сьогодні дає покаяння багатьом людям. Може, десь ви там далеко стоїте, але ходіть, піднімайте руку, йдіть сюди. Ти чуєш, тебе гріх зв'язав. Немає шмолі, пускайте, ще там ідуть. Ще йдуть. Дух Святий мені сказав, сьогодні є багато. І тут уже багато все. Ще там ще йдуть молоді люди. Пускайте їх, пускайте. Старші, молодші, проходьте. Чуєш, чекає того тебе сьогодні Ісус. Він не хоче, щоб ти був сиротою. Я дивлюся, йде ця дівчина, ридає, плаче, закривши лице руками. Чому? Сьогодні в неї відбулася зустріч з Ісусом Христом. Алілуя! Сьогодні Дух Святий торкнувся її серця. Біжить молодий хлопчина, чи старосте ще молода дівчина. Сьогодні свою красу несуть на Ісуса молоді люди. Алілуя! Слава Ісусу! Ми молимося, сестри, брати, йде перемога. Україна належить на Ісуса. Хай на нашій Україні число спасенних росте, хай пекло порожніє, а поповнюється сьогодні небо. Алілуя! Чи не відчуваєте, як Дух Святий стукає до твого серця? Де ти, друже? Іди, тебе кличе Господь, чекає на цьому місці Дух Святий тебе сьогодні. І він каже, прийди, я дам спокій для твоєї душі. Я знаю, вони знайшли спокій. Сьогодні серце їхнє плаче, чому весна прийшла. Відчинилися двері для Господа. Хто ще? Хто ще? Де ви є? Де ви є? Я вас не рахую, але рахую, Господь, ще молода дівчина. Ще Дух Святий мені каже, є. Чуєте, я вже хотів би закінчити цей заклик, але чую Дух Святий, каже, є. Ще підходять. Ще, може, ти вагаєшся? Може, завтра сонечко для тебе не зійде? Може, сатана тобі каже на вухо твоє? Завтра. Завтра ні, сьогодні. В Божому Слові написано, сьогодні день спасіння. Я пам'ятаю, як питали одного в'язня, який сидів у тюрмі, коли ти хочеш, щоб тебе випустили на волю? Сьогодні чи завтра? А він сказав, сьогодні, чуєш? Сьогодні йди на волю, тебе випустить Господь. Алілуя. Молимося, сестри, брати, молимося. Хай Дух Святий працює, ще підходять, ще молимося. Молимося, Дух Святий діє. Алілуя. Слава Ісусу, схиляйте голови, брати, сестри, і молимося. Хай Бог спасає людей на нашій Україні. А ви піднімайте руки і проходьте. Може, це останній заклик для тебе. Ще це число росте. Ще йдуть двоє молодих. Алілуя. Сестри, брати, ще одна сльоза, і ще спасенна душа, капля крові, і знову визволена душа. Алілуя. Алілуя, ще твоя одна молитва і перемога за небом. Алілуя. І Господь дає волю, ще біжить хлопчина, пускайте, пускайте. Сестри, брати, коли Дух Святий сьогодні ловить на царство Божого людей, ми молимося, не випускайте цей невод, тримайте в руках невод молитви, і Дух Святий буде звершувати. Пускайте того хлопчину, пускайте. Алілуя, молимося, сестри, брати, молимося, молимося, ще тут іде одна молода дівчина, пускайте її, ще хлопець іде молодий, пускайте, пускайте їх. Алілуя, сестри, брати, молимося, молимося, хай Дух Святий заповнює, ще проходьте сюди ближче, підійдіть, щоб там місце тим було, підходьте, підходьте сюди ближче, проходьте, хлопчина, сюди ближче, ще молимося, сестри, брати, коли Дух Святий перемагає, давайте підтримати цей вогонь, хай Господь рятує, алілуя. Алілуя, слава Ісусу! Алілуя, небо близько сьогодні нахилилось на це місце! Алілуя! Алілуя, слава Ісусу! Коли все кругом і люди всі казали, що буде дощ, і мені багато людей казали, буде дощ, навіть і Роман казав, то ж дощ. І він сьогодні надо, кажу, Роман, церква молиться, народ Господній буде отримати благословіння. Алілуя! І відчуваєте, ми сьогодні знаходимося під покровом Божим. Алілуя, слава Ісусу! Ще ми чекаємо. Чуєте, вас чекає сьогодні Господь тут? Де ви є? Хто ще не є спасенний? Ми молимося, церква молиться. Ми боліться за вас. Ось ці маси людей моляться. Алілуя! Христос, припавши лицем до землі, саду Гефсиманського молився. Де ти є? Це за тебе. Це за тебе він так тяжко томився. Молимося, молимося, хай ще Дух Святий каже, ще є не спасені, є стоять і сильно вагаються, сатана тримає, але ще треба наші молитви. Хай сьогодні Дух Святий розіб'є всякі окови в ім'я Ісуса Христа.
Ісуса, чуєш? Іди, тебе кличе Господь. Гай, Володь. Сьогодні небо, воно нахилилося лисько. Сьогодні ці хмарки остановились над тобою. Прогноз погоди передавав дощ, але сьогодні не цей дощ, який мочить землю. Сьогодні дощ благодаті Божої капає на твоє серце. Алілуя, чуєш, іди. Сьогодні тебе торкається Дух Святий. Іди до нього, ти зробишся другою людиною. Ти оставиш свої гріхи, ти оставиш старе життя. Ти будеш жити для Бога. Алілуя, слава йому. Він дасть тобі прощення, він дасть тобі вічність. Це життя, де та душа, яку кличе Господь, чуєш, готова церква молитися, готові служителя молитися за тебе, іди. Аво, Отче, тебе кличе Господь, іди, піднімай свою руку. Аво, Отче, ще хвилинка, ще трошечки, бо можливо завтра вже буде пізно. Сьогодні тебе кличе Господь. Ось ці акорди музики, вони зараз будуть закінчуватися, і церква Божа буде нести на руках молитві. Аво, Отче, помилуй Богу. Алілуя. Вже 34 душі, які сьогодні знайшли спасіння у них Ісуса Христа. Де та 35-та, ця заблудша овечка, можливо, є той, який був близько з Господом, але він йшов. Алілуя, іде, іде 35-та, алілуя, за яку вмирав Господь. А Боже, і все закрите руками, не бачить дороги, плаче, бо Ісус дарує прощення. Алілуя, можливо, ти розумів Господа, можливо, ти знав його, але відступив від нього і думаєш, що вже все для тебе. Ні, до тебе говорить Господь, обратітесь, сини отступники, ясно читався з вами, разві упавши, ні встають, і відповратившися з дороги, не возвращаються, встають, слава Богу, возвращаються, алілуя, жертва Ісуса має силу. 36-та душа, за яку вмирав Ісус. Чуєш, тебе любить Господь. Іде 36-та, але це ще не всі. Каже Господь, ще є душі. Алілуя. Виходить, падає на траву. Не дивиться, може, штани замирає, але знає, що серце обите кров'ю Агнця. Амінь. Алілуя. Ава, Отче, а Дух Святий каже, ще є душі. Дівчина, яка життя, можливо, не вела з Господом, але сьогодні її дарує милість Господь. Алілуя, алілуя, а Дух Святий каже, ще не всі. Алілуя, іди, не вагайся, іди, не турайся Ісуса. Він не стидався тебе, падав низько на лице своє, обливався потом і каплі пота, як каплі крові. Алілуя! Алілуя! Йде! Ще йде! Ще йдуть люди, які хочуть мати спасіння! Амінь! Їхні імена будуть записані в книгу життя! А що з тобою, друже мій? Сьогодні цей день створив для тебе Господь! Твої очі повні сліз! Молодая сіночко! Твої очі повні сліз! Ти плачеш, ти рідаєш, а Ісус тебе чекає на тому місці. Алілуя! А Боже, йди, чуєш, іди до Ісуса. Алілуя! Це добрий день створило для тебе небо. Алілуя! Церква молиться, Дух Святий звільняє душі. Зараз будуть співати пісню, але ти йди, не вагайся. Чуєш? Під час співу, бо ми наближаємося до молитви. Алілуя! Іди, де ця душа, за яку вмирав Ісус? Алілуя! Тебе кличе небо, тебе кличе Господь. Алілуя! Або Отче, Равіни Бауги, Салта Омега. Алілуя! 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 Уже є 40 чоловік, які знайшли вірю в Бога, але ще є ті душі, за яких вмирав Ісус. Ой, так,
молиться. Яке ти дарував, слава тобі, вічний Боже,
і за ті душі, яких ти не коснулась рука твоя. Слава тобі, Боже, і наші ті душі прости і очисти тобою пресвятою кров'ю. Господи, дай перемогу над злом і ком, збережи от пропасті і розділені, збережи їх від лукавого, дай їм сили вникати слово твоє, жити по ньому, молитись до тебе, йти за тобою. Алілуя тобі, хай твоя пробита долоня буде простягнута до них. Наслави їх, наслави дома їхні, наслави сім'ї їхні. Алілуя! Господи Боже правди, жди їх мені і доведи до вічності. Алілуя! Слава тобі! Хай Дух Святий управить цим собранням, щоб їх хвала Отцю і Сину і Духу Святому. Амінь! Діяльне слово. Слово, яке не перестає діяти. Слово, яке і сьогодні діє серед нас. Алілуя! Благословен Господь! Ви знаєте, я так продовж цього зібрання радію тим, що...